Аграрії та депутати області зібрали на передову чималу вантажівку із продовольством. Розповідають, в основному це продукти із тривалим терміном зберігання – цукор, крупи тощо. Першої акції до сьогоднішнього дня ми виділили приблизно коштів, транспорт і разом з тим продукти харчування приблизно на 850-880 тисяч. Сьогодні, напевно, немає українця, який би сказав, що наша хата з краю, так і розуміють наші колеги, так розуміють наші працівники, що як би нам не було складно, як би не було трудно, але для цих потреб ми знаходили, знаходимо і будемо знаходити все можливе, щоб підтримати нашу армію. За словами голови облдержадміністрації Степана Барни, упродовж 2015-го тернополяни відправили на передову вже більше як 500 тонн продуктів харчування. І сьогодні оця допомога, вона поїде безпосередньо до місця призначення. Вона буде їхати по маршруту Попасна, Сватове, Золоте, Лисичанськ, всюди там, де є наші хлопці, які сьогодні служать там, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. В першу чергу це батальйон Тернопіль, друге – це батальйони нашої 44-ї артилерійської бригади, Тернопільської бригади. Ми спільно з фракцією «Солідарність» хочемо показати і підтримати наших хлопців, що ми їх чекаємо, ми їх пам'ятаємо і хочемо, щоб вони дійсно знали, що у них є така підтримка, як ми. Тому я дійсно дякую і кажу в добру дорогу і щасливо вернутися. Також відправили бійцям на передову найкращі малюнки дітей зі всієї області, які брали участь у конкурсі «Не залиш свого захисника наодинці у новорічно-різдвяні свята».